Шановні колеги, ми зараз дозвольте запросити ректора до приємної місії і вручити відзнаки нашим колегам. Будь ласка. Атестат професора вручається Легенькому Миколі Івановичу, члену культурного комітету. Легенько Анжелі Павловні, завідуючи кінцевої професіонали, професор кафедри технічного управління та адміністрування, навчально-наукового інституту непорядної освіти. Товариство Сімана Вікторівна, професор кафедри управління людським фактором, навчально-наукового інституту непорядної освіти. Асистент доцента вручається Гончаренко Закреській Наталії Валерії. Керівником Катерині Вікторівні, доценту кафедри міжнародних економічних відносин і бізнесу факультету міжнародних відносин. Диплом доктора філософії вручається Бараді Ірині Павлівні, старшому викладачу кафедри теорії та історії державної права юридичного факультету, доктору філософії з професійної освіти. Давиденко Алі Олександрівні, викладачу кафедри іноземної філології, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій, доктору філософії з філології. Таємничик Марії Олегівні, старшому помічнику начальника навчальної частини кафедри військової підготовки, доктору філософії з психології. Нагрудний знак Міністерства освіти і науки України за наукові та освітні досягнення вручається Гумену Миколі Борисовичу, заступнику декана з навчальної роботи факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації. Подяка Міністерства освіти і науки України вручається Войтенку Сергію Джорджовичу, завідувачу відділу науково-методичного забезпечення діяльності Національного авіаційного університету. Гурій Ганні Сергіївні, професору кафедри менеджменту зовнішньоекономічної діяльності підприємств, факультету транспорту, менеджменту і логістики. Демченко Наталії Іванівні, доцентку кафедри педагогіки та психології професійної освіти, факультету лінгвістики та соціальної. Журавель Наталії Вікторівні, старшому викладачу кафедри комп'ютерних систем та мереж, факультету кібербезпеки, комп'ютерної та програмної інженерії. Корчук Олені Юріївні, завідувачу кафедри філологічних та правничих дисциплін, навчальник наукового інституту міжнародного співробітництва та освіти. Косовій Тетяні Дмитрівні, завідувачу кафедри фінансів, обліку та оподаткування, факультету економіки та бізнес-адміністрування. Завідувачу кафедри аеронавігаційних систем, факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій. Подяку Роману Сергійовичу, завідувачу кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем, факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікацій, голові наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів і молодих членів соціального університету. Помирній Любові Віталіївні, завідувачу кафедри авіаційної психології, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Труці Наталії Миколаївні, доценту кафедри педагогіки та психології професійної освіти, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Труці Лесії Іванівні, начальник юридичного відділу Національного авіаційного університету.
различная группа в 2021-2022 начальном уроке обучается. Студентскому коллективу академічної групи ПР-305Б юридичного факультету вже зайнято перше місце. Студентському колективу академічної групи ЛГ-216Б факультету транспорту, менеджменту і логістики за друге місце. І студентському колективу академічної групи ФЛ-301Б факультету лінгвістики та соціальних комунікацій за зайняте третє місце.